Вибори на скандальному 87-му окрузі. Соцгрупа «Рейтинг» оприлюднила результати опитування поствиборчих настроїв. За даними соціологів, у рейтингу довіри лідирує Олександр Шевченко. Він набрав 55%. На другому місці Руслан Кошулинський із 40%. А от до офіційного переможця Василя Вірастюка в опитаних довіри найменше – лише 30%. Третина респондентів вважають, що під час голосування були суттєві фальсифікації, і 16%, що вони були незначними. А от якби вибори відбулися повторно, Шевченко набрав би найбільше голосів. Якщо б вибори відбулися наступної неділі, за результатами опитування переміг би Олександр Шевченко з досить високим результатом 43,3%. На другому місці був би Руслан Кошулинський з результатом 26,7%. Ну і на третє місце зайняв би Василь Вірастюк 23,9%. Знову ж таки, ми повинні говорити про те, що це є суцільне опитування, це не результати виборів, оскільки якщо б відбулися вибори, наприклад, повторні, то швидше за все список кандидатів міг би бути інший, і це, звісно, би впливало на результати.